почнемо з головної події. Мігранти з боку Білорусі беруть штурмом польський кордон. Від самого ранку телеграм-каналами ширяться відео, як потоки біженців з Білорусі пересуваються білорусько-польським кордоном у бік Євросоюзу. Більшу частину натовпу становлять не білоруси, а курди. Серед них є жінки та діти. Люди прибули нещодавно до Білорусі з Іраку. Дорогу біженцям перекрили білоруські силовики, які почали витісняти їх у ліс. Зараз мігранти знаходяться на відстані 1 кілометру від Польщі. І, схоже, зупинятись не збираються. Вони скандують «Джорман», що, вірогідніше, говорить про їх цілі дістатись Німеччини. Джерман! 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 Білоруські прикордонники відбивають атаки. На відео чути постріли. І в цьому звинувачують сусідню Польщу. На подібний крок розпачу біженців спонукала байдужість і нелюдське ставлення польської влади. Польська влада, в свою чергу, звинуватила президента Лукашенка в гібридній війні через організацію потоку біженців з Євросоюзом. Я переконаний, це навіть не враження, а я переконаний, що білоруська влада прагне ескалації. Ескалації, яка призведе до того, що будуть смертельні жертви на будь-якій із сторін. Влада Польщі збирається на термінове засідання стосовно ситуації на кордоні.